думаєте, чи доцільно було б облаштувати кондиціонери тут в тролейбусах? Хотілося б, так? Приїжджаєш на кінцеву зупинку, всі пасажири вже закрили. Це ж, ви ж не будете ж кожний, на кожній зупинці виходити вікна відкривати. Це ж по бажанню. От люка, то я ніхто не закриє, бо там високо. А форточки ви відкрили, люди закрили. Це...